Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу і покажу, як позбутися отакого. І перед тим, як ми почнемо, я попрошу всіх підписатися на канал, підтримати український контент. І так, друзі, дивіться. Мало хто задумувався, чи виправляти це взагалі. Але цей спосіб дуже легкий. І може ним скористатися кожний, без фахового досвіду, без якихось навичок. І цей спосіб ось такий. Є автомобільне силіконове мастило, я його використовував. І результат мені дуже сподобався. Що ми робимо? По інструкції збовтуємо на протязі хвилини. І потім запшикуємо всі канали, всі отвори, яких ми можемо дістатися. Бажано знімати декоративні накладки, якщо вони є, щоб був максимальний доступ до механізмів. Цей силікон проникаючої дії, і сюди також пошикати. Ці залишки витираємо, одягаємо назад і дивіться, вона поки що скрипить. Я з першого разу, коли це зробив, думав, не допомогло, все залишилося на своєму місці, от вона скрипить. Але зараз я вам продемонструю ті ручки, які я обробив раніше, а цю залишив чисто для відео, для того, щоб вам продемонструвати, як вони всі скрипіли. І зараз я покажу таку ж саму ручку, але це не монтаж. Ви чуєте, як вона рухається, але вона рухається без скрипу. Вона точно так же скрипіла, дуже сильно. Ще одна. Те ж саме. Такі самі маніпуляції робимо з дверними замками. І нижні також. Потім відкриваємо двері і сам замок теж обробляємо. Друзі, це, на мою думку, дуже корисне відео. Користуйтесь ним. Мастило силіконове не треба купляти, дуже дороге, але я думаю, ви самі зорієнтуєтеся. Я не експерт в даних питаннях, але мені такий спосіб дуже допоміг. І хочу поділитися з вами, щоб і ви змогли скористуватись даним лайфхаком. Якщо є дійсно експерти в даному питанні, пишіть в коментарях назву засобів, які можуть впоратися з даною проблемою. А диванних експертів попрошу залишитися при своїй думці і не псувати настрій нікому. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на канал і поставте цьому відео лайк, якщо воно вам допомогло.